З великим задоволенням хочемо передати ці гарні пташки, які віримо, що допоможуть нищити москалів. І хочемо передати представнику славного батальйону, львівського батальйону Роману. І дуже дякуємо за кошти, на які ми купили ці пташки нашим дуже гарним друзям Володимиру і Наталі Врубель, які проживають зараз у Бостоні, в Америці. Дуже сердечна вам подяка. Передаємо вам. Дякую. Я дуже вдячний і висловлюю свою подяку від командування батальйона нашого, тобто 214-го окремого спецбатальйону ОПФОР, за ваш великий, я скажу, хочете мало дронів для перемоги, але все рівно то є велике. І нам воно необхідне. І ті пташки нам допоможуть наблизити нашу перемогу. Дуже вам дякую. І це якраз ми передаємо. Удачі вам. Роман, ми вчора поховали вашого побратима, нашого друга Назара Шотяка з вашого спецбатальйону. Ми якраз зараз в Суховолі. І от такий, бачите, так трапилося, закінчилося життя нашого друга Назара Шотяка. Але надіємося, що ці... 10 років він так, з 14-го року воював. Воював, і бачите, надіємося, що ці дрони врятують комусь ще іншому вас, хлопцям, ну, життя. Ну, Назара я знаю більше, ніж 10 років, так що я як корінний мешканець цього села. І що можу сказати, людина досить таки... Воїн до мозку кістки. Нормально. І дуже шкода, що забирають таких гарних хлопців, як Назар. Тяжка втрата. Вічному пану. Надіємося, що це допоможе вбити хоч не одного москаля. Дай Боже. Помститься. Обов'язково. Пані Галя, пан Володимир, вашим друзям дякуємо. Слава Україні! Героям слава! Смішка ширше за світ, зміниться наше життя і наш дім.